Власний слід у боксі. Чемпіон світу WBA в найлегшій вазі українець Артем Далакян залишив відбитки долоні для проекту «Кличко Експо. Стіна чемпіонів». Таку процедуру раніше пройшли Ленокс Льюіс та Евандер Холіфілд під час свого перебування в Києві в рамках 56-го конгресу WBC, а також легендарний Арнольд Шварценеггер. Серед наших співвітчизників відбитки долонь також залишили чемпіон WBC Олександр Гвоздік і екс-чемпіони Аліна Шатернікова, Сергій Дзіндзірук, Віктор Постол, Андрій Котельник, В'ячеслав Сенченко та Юрій Нужненко. Під час процедури Артем Далакян розповів про свою підготовку до чемпіонського бою. Нагадаємо, 15 червня українець проведе обов'язковий захист титулу. Суперником Далакяна стане Саравут Таворханама з Таїланду. У мене на спаррингах зараз два боксера, які іноземці. Один француз, чемпіон міра по ВБЦ, і англічанин. Он в рейтингі теж в десятці лучших боксерів мирового. І українець наш Джермен, який мені допомагає теж к боям. І от три спарринг-партнера в общему у мене зараз на базі. В андекарті 9 боїв, не включая бой чемпіонський, це Артема. Взагалі в програмі буде 10 боїв. Всі зрителі, які прийдуть, вони отримують велике удовольствие і наслаждення від увиденого 15 лютого на вертолітній площадці.